У Луцьку продовжують боротися із торговцями сурогатом. Напередодні інспекторам департаменту муніципальної варти Луцька вдалося виявити і зафіксувати факт продажу сурогатої з рук на вулиці Зв'язківців. 1. на порушника склали протокол про адміністративне правопорушення. Міру покарання горе продавцеві обере Луцький міськрайонний суд. Чоловіку загрожує штраф від 6800 тисяч до 13600 тисяч гривень.